Двох працівників пожежно-рятувальної служби області, яких підозрюють в отриманні відкатів, звільнили з ДСНС. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. За його словами, одному з інспекторів оголосили про підозру вчора, іншому – торік. В листопаді минулого року правоохоронними органами були проведені ряд обшуків в підрозділах ДСНС. За 4 місяці правоохоронні органи сформулювали підозру двом працівникам. Фігуранти кримінальної справи, тобто особи, які підозрюються правоохоронцями, вони не визнані винними, тому що ще матеріали не в суді. Це один працівник Кременецького районного управління і начальник Карула пожежної частини міста Гусятина. Вони були звільнені з органів ДСНС за дискредитацію і ділової репутації. За словами прокурора Руслана Царя, інспектора одного з районних управлінь пожежно-рятувальної служби області підозрюють за частинами 1 і 3 статті 368 Кримінального кодексу. Це прийняття пропозицій, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За це передбачено штраф до 68 тисяч гривень, арешт до 6 місяців або позбавлення волі до 10 років. Як встановлено, вказана особа спільно з іншими організував і зареєстрував товариство по наданню послуг з виконання робіт протипожежної безпеки. Надалі інспектор, лобіюючи інтереси вказаних товариств, спонукав керівників державних та комунальних підприємств отримувати послуги саме вказаних товариств, за що отримав відкати в розмірі від 10 до 20% вартості виконаних робіт. На даний час задокументовано два такі факти на загальну суму 17 тисяч гривень. На даний час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.